Вот и ушло долгожданное лето, игривое. Блядь, ты вот... Время заката и рассвета, ревнивое. Останови заводную ламбаду, магнитофон. Больше меня не буди, не надо. Мне снится сон на белом-белом покрывале января. Любимой девушке имя написал. Не прогоняй меня, мороз. Хочу побыть немного я на белом-белом покрывале января. Плещет огнем рестораны и бары, а время час. Танец один, танцуют пары, 10-й раз останови. Це вже співав. Да. Оба-на! Трохи перепутав. А ну... Що? Що, ще раз, да? Давай. Ну ти мене Тільки другу давай якусь. Яку? Груба крой, давай. Сраку. Ну давай любую. Ото дулю, на. Яка тобі понравиться, чуєш? Не. Виключай свою відеокамеру. Ну давай, яка тобі пісня подобається? Все, вирубуй, ти будеш потім за мною, з мене ржати. Не буду я з тебе ржати, ти що? Не. Ніколи в житті. Яка вирубуй, блін? Отак. Іди, бо я тебе зараз Я вироблю. тобі ще раз сказав, вирубуй і все. Я тобі сказав, іди, бо зараз вироблю. Ні, вже не буду нічого. Рошена Мел, шейтан.